Децентралізація в Новоушицькій територіальній громаді відкрила можливості створення нових робочих місць. На базі підприємства «Комунальник» було відкрито 29 вакансій. Нині вже 50 робітників обслуговують усю територію громади. Їхня робота полягає в обслуговуванні селища, обслуговування сіл об'єднаної територіальної громади, надання послуг по благоустрою кладовищ, парків. Також займаємося роботою по встановленню вуличного освітлення, по ремонту доріг селища, як і об'єднаної територіальної громади. І взагалі всі питання, які виникають під час життєдіяльності людей. Також на потреби громади була закуплена нова комунальна техніка. Вона полегшує життя жителів селища об'єднаної територіальної громади. Комунальна техніка, яку нову ми закупили, це є новий грейдер китайського виробництва «Шантой». Закупили новий контейнеровоз на базі шасі МАЗ, закупили автовишку і закупили екскаватор-навантажувач GCB. Відремонтували і вже стару комунальну техніку. Коли ми почали об'єднатися, було всього 11 одиниць рухомого складу техніки. На даний момент знаходиться 30 одиниць. Це те, що ми відновили і те, що ми закупили. Також у Новій Ушиці ремонтують водогін, будівництво якого розпочалося ще в 1992 році. А цього року завдяки співфінансуванню громади і Фонду регіонального розвитку проблема буде вирішена. Цього року завдяки співфінансуванню з об'єднаної громади 1 600 000 і фонду державного фонду регіонального розвитку 6 мільйонів, це загальна сума 7 600 000. Даний водогін буде введено в експлуатацію і буде покращення з водозабезпеченням жителів самого селища Новоушиця, як Філянівка, Каскада, і в перспективі водозабезпечення жителів села Браїлівка. Встигли у громаді і відремонтувати дороги. На оновлених ділянках з'являється розмітка, облаштовуються бордюри. Звісно, робота триває і досі. Ми відновили ряд доріг комунальних в населених пунктах, як Куча, Струга, Вільховець, Глібів, Браїлівка, Капустяни, Глібічок. Самі ви бачили в центрі в Новій Ушці, це асфальтне покриття вулиці Івана Франка, вулиця Грушевського, Стара Поштова. Роботи продовжуються. Оксана Медведєва, Роман Судаков. Новини телеканал ТВ8+.